Ворог зосередив зусилля на напрямках Херсон-Миколаїв, зона ООС та Маріуполь. Хоча і там активних дій не велося, повідомив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Виключенням є місто Ізюм на Харківщині. На взяття міста, за словами Арестовича, окупанти кинули курсантів. Їх частково знищили, частково взяли в полон українські військові. Решта розбіглися. Є успіхи і у повітряних сил. Напередодні збито щонайменше 4 ворожих літаки, 2 вертольоти, а також крилаті ракети та безпілотники. Аеродром в Чорнобаївці, це Херсонська область, який росіяни використовують під свій командний пункт і місце збору літаків, знову порадував нас результатом. Збройні сили України знову нанесли удар по аеропорту Чорнобаївки і, за попередніми даними, знищили передовий командний пункт 8-ї загальновійськової армії Російської Федерації. Південного військового округу Російської Федерації – це якраз напрямок, який відповідав за ОРДЛО, створення і постачання Збройних сил, так званих ЛНР і ДНР, які насправді були частиною воєнної машини Російської Федерації і зараз гинуть у зіткненнях з нашими воєнними на сході України. За попередніми даними, командувач цієї армії загинув. Можливо, не лише він, а ще декілька генералів. Одна людина загинула, 19 постраждали, із них 4 діти. Зранку ворог обстріляв Київ. Внаслідок ракетного удару пошкоджені 6 будинків, дитсадок та школа. Що жахливо, що поряд знаходиться дитячий садок, з цієї сторони знаходиться школа. 6 будинків пошкоджено, ми бачимо, в якому вони стані. Окна вибиті, і вони вже непридатні для життя. 4 дитини постраждало, один вбитий, одна людина вбита і 19 зараз госпіталізовані. Отакі от наслідки, тут жахлива ситуація. У Києві від початку повномасштабного вторгнення російських військ загинули 222 людини. Із них 60 цивільних, у тому числі 4 дитини. Ворог пошкодив 36 житлових будинків, 5 приватних садиб, 6 шкіл та 4 садочки. Зранку 4 ворожі ракети влучили в авіаремонтний завод у Львові, ще 2 збили на підльоті. За словами очільника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, рашисти випустили їх з акваторії Чорного моря. Внаслідок атаки одна людина отримала поранення. Відбій повітряної тривоги. Усім вернутись до місць роботи або проживання. Російські ракети не впадуть від дробовиків. Україні потрібна передова зброя. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні. Він переконаний, що у разі ненадання Україні передової зброї, це буде моральною поразкою і знищенням престижу західних лідерів. Безперечно, що будемо і надалі робити усе, що ми можемо. Будемо ще гучніше нагадувати деяким західним лідерам, що це буде моральною поразкою для них, це буде знищенням їхнього престижу, якщо Україна не отримує передової зброї, яка реально врятує життя тисяч наших людей. Російські ракети не впадуть від дробовиків, якими дехто намагається підмінити дійсно корисні поставки. Кожна ракета і постріл росіян мають свою ціну. Санкції повинні посилюватися, заявив Зеленський. Для цього Україна обговорює з партнерами новий вагомий пакет санкцій проти Росії. Обговорюємо наступний пакет санкцій проти Росії. Достатньо вагомий, щоб вони відчули, що кожна ракета проти нашої держави, кожна бомба, кожний постріл мають свою ціну. Для російського бюджету, для російських компаній, для російських амбіцій та для конкретних людей, які представляють собою російську владу. І поки не буде миру для України, санкції проти Росії повинні стабільно зростати. Президент упевнений, що війна з Україною відкине агресора на десятиліття назад у лихі 90-ті. Я впевнений, що атакуючи нас, вони знищать усе.
Усе, чого російське суспільство досягло за минулі 25 років. І повернуться туди, звідки почали колись підійматись, як то кажуть, у лихі 90-ті. Тільки вже без свободи, без креативного бажання мільйонів людей працювати заради розвитку своєї держави. Такою буде для Росії ціна війни проти України. Це для них буде падінням, болісним падінням, і вони це відчують навіть попри опіум для народу від телевізійних пропагандистів. Краще відсидіти тюремний термін, аніж служити в армії окупанта. Такими словами до співвітчизників звернувся лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Він розповів, що до Криму регулярно привозять тіла загиблих кримських татар, яких закликали служити в російській армії. Утім, останнім часом призов сповільнився. Джемілєв наголосив, що той, хто прийде проти України, стане або вбивцею, або небіжчиком. Відтак краще відбути незаконне покарання за відмову служити, або якщо уникнути цього не вдасться, якнайшвидше здатися у полон. До всього Мустафа Джемілєв додав, що і серед росіян усе менше охочих воювати. У них дійсно є дефіцит в цьому питанні. Вони проявляють молодих тільки що призваних людей, совершенно не имеющих опыта. Это по-жульнически заставляет их подписывать контракты, вот эти военные контракты, и идут на верную смерть. Кроме того, есть информация, что они много заключенных освободили с условием, что они будут воевать. Но их будут легко отстреливать здесь. У нас очень опытные вооруженные силы. Ладно, Путіна ж це нічого не значить. Російські окупанти привезли на Херсонщину своїх поліцейів з Кубані та Криму. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Також оперативні групи ФСБ здійснюють каральні операції. Ворогом проводиться агітація в намаганні залучити місцевих жителів до лав так званої поліції. Аби залякати людей та придушити спротив на тимчасово зайнятих територіях, загарбники вдаються до викрадень та затримань представників органів державної та місцевої влади, повідомляють у Генштабі. 30 тисяч рублів штрафу за виступ проти російського вторгнення. Таке покарання дістав житель Севастополя від окупаційного Ленінського райсуду. На думку окупантів, чоловік на прізвище Аслямов дискредитував російську армію та так звану спеціальну операцію. Так окупанти називають війну проти України. За таким же звинуваченням напередодні окупаційний суд Сімферополя покарав штрафами у 50 тисяч двох містян, які наважилися виступити проти вторгнення. Російські загарбники уже не вірять у свою зброю і, щоб вижити в Україні, звертаються до шаманів і ворожок. Про це свідчать чергові розмови загарбників, перехоплені СБУ. Зокрема, один із окупантів під Харковом телефонує своїй матері в РФ, благає провести спеціальний обряд, щоб його не зачепили українські снаряди. Матір у відповідь радить для захисту класти георгіївську стрічку у кишеню. В СБУ звертаються до російських окупантів та їхніх родичів. Не треба робити обрядів на виживання. Краще забирайтеся геть з України. Так збережете своє життя. Як діла? Да, діла то нормально, мам. Ну, як сказати, нормально. Короче, тут Дмитрівна, да? Да. Попроси ее, чтобы она, короче, не знаю, что-нибудь сделала. Она с утминами закидывала. Сегодня меня чуть не убило вообще два раза. Сейчас попрошу. Да, в окопах сидим, к нам прям в окопы уже залетают. Это жесть. Они, короче, с каждым днем все точнее и точнее бьют. Я боюсь, сегодня ночью или завтра они вообще тут в окопы уже залетать будут. Ленточку положи там куда-нибудь в карман. Да я уже завязал ее вокруг этого, вокруг пояса. Георгиевские ленточки там. Обмотался, все получил. Спасибо. Ми звертаємося до російських загарбників та їхніх родичів. Не треба робити обрядів на виживання. Краще забирайтеся із нашої землі і збережіть своє життя. Бо як залишитися на території України, вас чекає лише один обряд – поховальний. Слава Україні!
Російським окупантам ніде не сховатися. У мережі з'явилося відео, як наші воїни знищують ворожу техніку. На кадрах видно, як бійці Збройних сил з вітчизняного протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» палять окупанта. Все, пизда. Тихо, тихо. Давай, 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 сука. Вальни цей гандон. Давай, давай. Yes! Yes!